Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні розповім вам про те, що в мене нового з'явилось на поличках. Не все покажу. В мене в цьому місяці геть вийшло все незаплановано. То я хотіла йти в No Buy, тому я вирішила, що куплю свої давні бажанки. А потім все пішло не так, і в мене 100% просто спонтанні покупки, незаплановані. І я вам розкажу сьогодні про дві з них, покажу. Мені здається, що про них вам буде найбільш цікаво послухати. А також я зайшла в магазин до Марів, бутік, який я навідуюся час від часу. Я вже знімала звідти відео і я прикріплю, якщо цікаво. Це було одне з відео, що носять швейцарці. Також Марія розповідала про свої бестселери свого бутіку. Так от, і вона мені показала, що з'явилося нового. Я вам зараз поставлю декілька шматочків з магазину, коли я затестила, і от перші враження. Перш за все, я затестила новинку від Inissio. Ну, що сказати, зараз ви послухаєте перше враження, але це парфум не про вишню насправді, хоча там перша нота вишні, це продовжується тема вишневих парфумів, і це скоріш про тютюн, про вишневий тютюн. Давайте зараз послухаєте декілька секунд і підемо далі. Новинка від Inissio, Narcotic Delight, спробувала. Тут у нас по нотах коньяк, вишня знову. Якщо вам ще вона не набридла, тютюн, ваніль і жасмин. Що я відчуваю? Я відчуваю вишневий тютюн, гучний, такий в стилі Inissio, гарний. Відчувається певна алкогольність, тобто є така певна різкість. Вишню, до речі, майже не відчуваю. Якщо є, то це більше відчувається дійсно як вишневий тютюн. Гучна, я б не сказала, що смачна, але дуже цікава новинка. Отже, я думаю, що ця новинка дуже сподобається прихильникам Inissio, прихильникам от саме їх профіль в цьому парфумі зчитується ідеально. Для мене це один з їх саме з темної лінійки, з темних двох лінійок, так? Один з найкращих парфумів. Чому? Тому що Inissio для мене має таку властивість зникати з мого ольфакторного полю, як сприйняття. Тобто я перші хвилини їх чую, потім їх просто від себе не чую, і це не лише я. У мене знайомі, які мають ці парфуми, також кажуть, що вони просто перестають від себе чути. А насправді шлейф стоїть просто неймовірний, і цей шлейф закріпляється просто на безліч годин, він триває зранку до ночі і дуже відчутний. А в цьому парфумі, от я його затестила, і я його продовжувала чути. Це мені дуже сподобалося, що він присутній в моєму носові. І він дійсно гарний, він яскравий, він гарно пахне, але це треба любити от саме цей профільний Inissio, таких яскравих, потужних, дуже помітних парфумів. Так, далі в Pierre Guillaume з'явилися дуже цікаві новинки. Давайте вам поставлю зараз відео з бутіку, а про один ще парфум додатково розповім, бо я про нього забула геть зазняти, але там дуже цікаво. Тож давайте подивимося два шматочки і я до вас. Хочу показати вам декілька новинок. Ось цей дуже окидайвий. Він дуже смачний, це про малину, і малина така десертна, наче кремова, вершкова. Він дуже приємний, і відчувається оця кремовість, але наче ви їсте морозиво з прямо з топінгом малиновим. Відчувається яскравість ягідна, він дуже смачний, просто надзвичайно смачний. Хто шукає смачну малину в парфумах, ознайомтеся з цим. З цією новинкою. Це новинка від Pierre Guillaume. Ще одна новинка – це водяний тигр. Тут кокосова вода і карамель. Відчувається, як такі цукерочки, також карамельні, м'які, з кокосовим відтінком. Досить тихий, до речі, але непоганий. Також смачненький для тих, хто шукає карамель, але таку
досить м'яку, але в ній є якась певна трошки чоловіча нота, не знаю, що дає таку різкуватість, але він не дуже гучний, тому не дуже різко відчувається, але смачніше все ж таки оце про цю малинку. Тож, дві новинки, дуже гарні новинки, одна 23-го року, ну, обидві, здається, ну, це не важливо, бо це кінець 23-го, початок ось цього року. Дуже гарні новинки в Pierre Guillaume. Взагалі, я люблю цей бренд, але в мене було декілька парфумів, не знаю, 4, мабуть, 5, але вони всі йдуть з моєї колекції. Чому? Тому що вони мене дуже втомлюють. Це один з тих брендів також, які звучать лінійно. От я з цим нічого не можу зробити, мені дуже подобаються композиції. От майже всі його композиції – це просто в саме серце, по тому, як це гарно, як це незвично, але вони мене дуже швидко втомлюють, і тому я з ними от через певний час прощалася. Єдиний, який я залишила в своїй колекції, хоча він також, він може втомити, тим паче це дуже потужна композиція, це Praline de Santal. Ще ось такий старий з чорною наліпкою, якої вже давно нема. І я його майже ніколи вам не показую. Буквально 1-2 рази за всі півтора року я вам показувала його. Чому? Тому що це була знятість. Це парфум про горіхове печиво або тісто з горіхами для якоїсь горіхової випічки. Тут оця жирність горіхів, вона аж відчувається, оця олія горіхова. Це дуже незвично, це дуже смачно. Я в ньому обожнюю робити горіхове печиво. Чи з ліщини, чи з волоського горіха, оця, знаєте, перетерті горіхи, коли борошно з них роблять. І ось такого плану печиво. Я наношу, як я роблю млинці в джалізо логіста, так я роблю горіхове печиво завжди в цьому парфумі. Вони просто ідеально створюють атмосферу. Це дуже дійсно смачно, він щільний, і, як я вже сказала, ця жирність горіхова, вона відчувається тут. Він ні на що не схожий. Дуже гарний парфум для любителів гурманіки, це просто ідеальний горіховий парфум. В ньому не так багато солодкості, наче є солодкість, але вона якась така, як от тісто солодке пахне, тобто не як якісь цукерки, так, або крем шоколадний горіховий, а саме от як випічка, як тісто. І він був знятий, як я сказала, і я прийшла понюхати новинки, і вона мене підвела до стенда Pierre Guillaume Марії і сказала, в нього дуже багато новинок вийшло, ось давай послухаєш те, що мені дуже подобається. Взагалі, всі новинки дуже гарні. І я не прочитала назви, я не подивилася, що вона мені дає, просто взяла в неї такі тестери з поролоном або з котоном, які ти нюхаєш, вона на них розпилює, вони просочені парфумом. І я понюхала, я кажу, не може бути, мені пахне Praline de Santal. А вона сміється, показує бутилочку, і це він перевипущений, його знову Pierre Guillaume випускає. Думаю, що він, можливо, трошечки змінений. Він називається вже не Praline de Santal, а Praline de Santal, здається. Ну, тобто, майже така сама назва. Я подивилася, дома прийшла піраміду. Єдине, що різниця в новому заявлена сіль. Але от щоб я його відчувала як солоний, чесно кажучи, ні. Можливо, в носці. Я його не розношувала на собі, просто я його впізнала. Це однозначно він. Можливо, там є якісь тонкощі, але, зважаючи на те, що стару версію вже точно неможливо знайти, якщо ще з люксом, там його десь він відстоюється, потім його дістають, перепродають, ще є шанс знайти якийсь дуже навіть старий вінтажний люкс, то з нішою майже шансів немає, якщо вже ніша зникла, тим паче він зник років 5-6 тому, а парфум, здається, 11-го ще року, то все, шансів його знайти, ну, просто мінімальні. І це дуже гарна новина, дійсно, для любителів гурманіки, для тих, хто шукає гарні, незвичайні, дуже гарно зроблені горіхові парфуми. Це, я вважаю, чудовий подарунок від Pierre Guillaume для любителів гурманіки. Ось.
Так, що так як в нас шансів порівняти майже нема зі старою версією, а я його точно впізнала, то раджу вам від щирого серця. Так, і ви побачили, що мені дуже сподобалася ця Orchid Ivy, ця плющева, плющева буде українською, господи, забула подивитися, орхідея. І я щось нанесла на руку і тестила інше, і ми там з нею розмовляли, я їй приносила семпл. І весь час в мене рука тягнулася, і весь час він мені розкривався, розкривався, розкривався. І однозначно. І потім вже аж доки я не лягла спати, я його відчувала. Це малиновий топінг. І що ви думаєте? Я не втрималась. Я не втрималась і купила цю новинку. Це було. Я себе сварю кожен раз за оцім. Зараз вам прям відкриємо. Я ще не відкривала, спеціально хотіла з вами відкрити, дочекатися. Ось ця моя краса від Pier Guillaume Orchid Ivy новинка. Я себе сварю за такі спонтанні покупки. Бо навіщо? Навіщо? Розноси, зрозуміє. Можливо, ти передумаєш. Скоріше за все, ти передумаєш. Але ні. Я коли зриваюся і ось таке роблю. Отже, чим він мені, давайте буде розпаковувати і вам розказувати, чим він мені пах? Він мені пах малинкою. Просто перетертою солодкою малинкою поверх морозиво. Або це мілкшейк з малиновим топінгом. Але це, ну, звичайно, я порвала. Я порвала. Ну чому? Я пам'ятаю, як відкривала свою найпершу, і вже не піде гарно. Вже я розтрощила коробку, все. Я розкривала свою найпершу коробку П'єр Гійома, і я просто її порвала. Там була магнітна коробка, а я тягнула не з того боку. Я зараз зупиню камеру, відкрию, бо я так не відкрию, і повернуся до вас розповідати. Ну що, картонку я майже розтрощила, і вона просто не відкривалася. От так виглядають коробки П'єр Гійома, і вони магнітні. Та, до речі, в мене була інша, тобто раніше вони якось не так виглядали, вони також були магнітні, але трошки не так відкривалися. Ось тут картка, сертифікат автентичності. До речі, також, здається, такого не було, була якась інша картка. Це нове. Я давно вже не купляла від нього саме останніх флаконів, не бачила нове пакування. І сам парфум 21.1 Orchid Ivy. Ось так, як і, в принципі, всі флакони. Знову повертаються оці чорненькі наліпки. Мені це дуже подобається. А з цього боку також є напис, бачите, П'єр Гійом. Отже, пах він мені малинкою. Зараз нанесу його. Щедро орошуся. Прям от свіжою. Я дуже люблю малину в парфумах. Я її шукаю. Я її в різних інтерпретаціях, з квітами, з ваніллю, з трояндами. І тут спочатку я її не відчула, бо коли ти тільки наносиш цей парфум, він звучить свіжим. Вас просто збиває, можна сказати, з ніг свіжість зелені. Але це буквально перші ноти. І якби я обирала його собі по піраміді, ніколи в житті я його не обрала. Бо тут те, що я не люблю. Тут заявлене томатне бадилля, помідорне бадилля. Я з ним не товаришую от абсолютно в будь-яких інтерпретаціях. Італійська шкіра Мемо для мене стала жахіттям, бо там такий дисонанс у цього бадилля і дуже гарної ванілі. І я просто, навіщо мені поклали те бадилля, залишить мені лише ваніль. У мене ще було щось про також від П'єр Гійом, але з їх іншою. В нього колись була така інша лінійка, забула, як називалася, в таких овальних флаконах, також чорні і білі. Там також зелень, цитруси і жахлива там це бадилля томатне. Якби я побачила, що в піраміді є це бадилля, якби я звернула увагу, я б ніколи, ніколи не купила.
Тут заявлена гардинія, малина, бобитонка і абсолют ванілі. Так, це я все відчуваю, але тут першу скрипку однозначно грає малина. І оце один з небагатьох парфумів Pierre Guillaume, який має дійсно в собі якусь гру і трансформацію. Як я сказала, перші ноти – це свіжість зелені. І от саме в ці перші ноти можна вловити це томатне бадилля. Але я його в магазині не вловила. А потім ви починаєте відчувати оцю ванільну вершкову малину. В ній є оця вершковість морозива вершкового, оця м'якість, ванільне вершкове морозиво з малиновим топінгом. У мене більше немає опису, лише це. По піраміді ніякого моху, ніякої цілої зелені далі, ніякого бадилля далі не буде. Далі буде набирати обертів оцей малиновий топінг. І він буде більш і більш гучний. Зелень піде, бадилля, слава Богу, піде. Буде все більше і більше відчутно оцю вершкову, молочну, ванільну малинку. Це дуже смачно. Це однозначно на даний момент моя після, до речі, малини Кензо, бо там така яскрава, незвична, прикопчена, пригоріла малина в Кензо Флауа Еліксір. Але то люкс хоче зняти. А от з ніші, поки що це моя улюблена малина. Знаєте, на що він схожий за характером? На Барбери Хьо Еліксір, але там про полуницю, а тут такий самий характер, але про малину. Так. Ціна не одна та сама, але тим не менш. Дуже він смачний, дуже гарна малина. Я вам його рекомендую однозначно для доза тесту, якщо ви шукаєте незвичну, але дуже зрозумілу, дуже приємну малинку, смачненьку, ось з вершковим морозивом. Просто любителям ось таких м'якої, зрозумілої, непрямолінійної гурманіки. Рекомендую. І другий флакон, який я дуже хотіла вам показати, це Серж Лютан, це Гріклєр. От в квадратних флаконах, в цьому виданні, коли їх змінили? У 2019 році їх змінили, ці флакони. Сам парфум 6-го, чи 2009-го, чи 2006-го року, тобто давній. Їх перевдягли у 2019 році. Я подивилась по бачкоду, це в мене вересень 2018 року, але таке може бути, коли вже нову формулу випускають, якщо не дивилися про зміни формули, і про де як шукати і що таке іфра, подивіться, я залишу внизу посилання про моє відео. Так от, буває таке, що вже нова формула існує, тобто її вже розфасовують, розливають, але офіційного релізу ще не було, тому ми десь ось на півроку раніше, там навіть на 9 місяців раніше, на рік буває раніше офіційного релізу флакони знаходимо. Отже, про що це? Про неулюблену мою лаванду. Я лаванду от не люблю. Оце моя неулюблена, одна з найнеулюбленіших нот в парфумерії. І тим не менш, з'явився цей флакон. Чому він з'явився? Я до нього протягом минулого року підходила декілька разів в магазині, саме з цього флакону, і він мені дуже подобався. Незважаючи на мою нелюбов до лаванди. Це була якась така дуже приємна лаванда, трошки з солодинкою. І вона цікава. От, знаєте, коли я нюхаю цей парфум зап'ястка, я наче розумію, що це дуже зрозуміла, проста, м'яка лаванда. Трошки так, солодинкою. Трошки вона, наче косметично, знову таки запудрюється, але зовсім трошки. А з іншого боку, вона пахне от саме нішево. От є в ній щось таке, знаєте, що виводить її на якийсь інший рівень. Я не можу, чи це моє сприйняття, чи вона дійсно така гарна. Якщо ви знавець лаванди, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно це Гріклєр така дійсно гарна, як я її чую, лаванда, чи вона для вас
просто невизначна прохідна лаванда. Для мене вона якась стала от саме тою лавандою, яка мене зачепила. Я взагалі зрозуміла, що є лаванди, які мені подобаються. Мені подобаються гучні, насичені, ванільні, наприклад, гурманські лаванди. Я пробувала, мені дівчата висилали, наприклад, Діна мені висилала лаванду від Пенхалігонс. Як він називався? Ой, Brilliantly British він називався той парфум. Там така гучна, солодка лаванда, мені дуже сподобалась. Мені не подобається барбершоп, тобто коли оце все прогоління, коли відчувається дуже якесь таке буквально мило автошейв, лавандове мило автошейв. Мені не подобається занадто гучна, інтенсивна фужерність лавандова. А от або м'яка косметична лаванда, або лаванда з солодкістю і дуже гарно, дуже вишукано зроблена, дуже якісно зроблена. Така мені виявляється подобається. Мені, я розумію, не треба їх багато, але ось цьому я дуже рада. І два слова, їх, як ви знали, оці води знімають, і дещо, мені здається, геть іде, а дещо переводять у колокольці. І я зайшла на офіційний сайт Серж Лютанса, і там вже стоїть нова ціна і новий об'єм, тобто об'єм колокольця 75 мл, ще стара картинка, тобто намальований цей флакон, але вже стоїть 75 мл і нова ціна 240 євро, і на французькому сайті, тобто на оригінальному флагманському сайті дивилася, але немає в наявності. Тобто їх зараз перевдягають, не знаю, чи там буде щось змінено формулою, перевдягають, перезапускають, і ціна вже за 75-240 євро. Коли цей я зняла з люту, не пам'ятаю, ну, в нас воно дорожче, здається, воно так коштувало 150 в нас франків за 100 мл, а зараз ціна на нього 50%, тобто за 75, за сотку, я вважаю, це дуже гарна ціна, а буде за 75-240. За лаванду, нехай дуже ніжну, дуже м'яку, як на мене, це занадто. От, тому я дуже рада оцій своїй новій красі лавандовій. І мені хочеться іноді отакої м'якості. І ця лаванда, вона дуже стійка. Я вчора ввечері прийшла, відкрила флакон, нанесла на светр після душу, і цей светр, чому після душу, я маю на увазі, що перевдяглася, надягла так свіжий светр і залишила його на ранок собі. І я думала, що там вже нічого не залишиться, я надягла цей светр, і в мене манжет светру дуже яскраво пах цією лавандою, і сьогодні весь ранок, всю першу половину дня я дуже яскраво відчувала зі светра, з панжету, ту лаванду, яку я вчора перед сном, ну, там, за декілька годин до сну нанесла. Тому він стійкий. В нього, мабуть, не така гучна проекція, не така велика, а він не такий гучний, він досить м'яко звучить, але все одно його відчутно, і він мене просто вразив своєю стійкістю. Ось так. Все, розказала про те, що дуже мені кортіло розповісти. Думаю, що вам, сподіваюся, що вам було цікаво. Дуже гарна новина. Шукайте, пробуйте, тестуйте, беріть семпли, знайомтеся з Praline de Santal від Pierre Guillaume. Хто любить цю лаванду, поспішайте, бо ціна скоро буде захмарна. Ось такі новинки, ось такі новини, і побачимось на нових відео. Бувайте!